Ми отримали хрупке перемир'я. І кожен день, коли українських солдат не вбивають, кожен день, коли не стріляють, і кожне людське життя, яке збережено завдяки вашим персональним зусиллям в тому числі, є свідченням того, що робиться все для того, щоб ситуація на Донбасі деескалувалася. Вкотре хочу зазначити, що Мінська угода – це не меню. Її необхідно виконати, в першу чергу Російській Федерації, і там є чіткі умови щодо виконання Мінської угоди. Переходячи від Мінська, хотів би коротко, пані канцлер, обговорити ті проблеми, з якими стикаються зараз наші нації. Ви знаєте, що російська військова агресія в Криму, в Донецьку і Луганську створила дуже серйозний виклик для українського суспільства. З територій, де з'явились російські солдати, виїхало 1,5 мільйона тимчасово переміщених осіб. Уявіть собі. Тобто 1,5 мільйона людей виїхали з своїх рідних хатів, з своїх міст. І ми, як український уряд, зобов'язані їм були дати соціальну допомогу, зобов'язані їм були знайти місце проживання, зобов'язані їм знайти місце роботи і зобов'язані їх інтегровувати в наше українське суспільство. І тут я високо ціную позицію німецького уряду, які нам допомогли технічною допомогою, і пані канцлер особисто приймала це рішення, які нам допомогли будиночками для тимчасового проживання тимчасово переміщених осіб, щоб ми мали можливість допомогти 1,5 мільйона тимчасово переміщених осіб, які зараз потребують такої допомоги. Європа стоїть також перед викликом. Перед викликом того, що в силу військових конфліктів люди тікають від війни і потребують допомоги. І тому на цей виклик треба навчитись давати спільну відповідь, яка б ця відповідь не була складна. Але ця відповідь лежить в площині цінностей. Ця відповідь лежить в площині християнської допомоги і турбування про кожну живу людину. І тому тут необхідна політична воля. І така політична воля, я високо ціную політичну волю канцлера, така політична воля є німецького уряду допомагати Україні, щоб тимчасово переміщені українці були в Україні забезпечені і житлом, і соціальними стандартами. І така політична воля повинна бути у всього Європейського Союзу.